Після цунамі відставок країну накрила хвиля обшуків. Мільярдні оборудки. Кого і в чому підозрюють? На війні найлегше зробити. Чому правоохоронці нагрянули до чиновників та бізнесменів саме зараз? Історія така, знаєте, ще невідомо, як вона куди і вирулить. Нова реальність боротьби з корупцією чи показова активність для західних партнерів? Ми зібрали усі подробиці тижня резонансних обшуків. Вітаю, мене звати Олександр Мельников, і це «Факти тижня». Доброго вечора, ми з ДБР та СБУ. Цю фразу за останні кілька днів почули бізнесмени та чиновники у міністерствах, податковій та митниці. Мова йде про підозри в оборудках та великих розкраданнях держбюджету. Що насправді відбувається? Зараз усе розповім. Акуратні папки та коробки, безкінечні ряди архівних шаф. Це чорна бухгалтерія, знайдена в підвалі одного з дніпровських офісів. Тут можуть ховатися секрети про махінації на 40 мільярдів гривень в компанії «Укрнафта» та «Укртатнафта». За даними правоохоронців, астрономічну суму могли привласнити колишні менеджери компаній. У цій справі слідчі прийшли і до маєтку бізнесмена Ігоря Коломойського. У мережі звернули увагу на чемність правоохоронців, які навіть роззулися під час обшуку. Раніше Коломойський проходив у справі як свідок. Історія з Коломойським, вона дуже показова, тому що, ну, з одного боку, фігура така, да, яка привертає увагу, але цей обшук залишив більше запитань, ніж відповідей. Ми до сьогоднішнього дня не знаємо, в якому статусі ця людина проходить по тій кримінальній справі, про яку говорили. В 21-му році він був свідком. Чи змінився в нього процесуальний статус? Невідомо. Історія така, знаєте, ще невідомо, як вона куди і вирулить. Потрусили цього тижня силовики і дві одвічні годівниці для недобросовісних чиновників – податкову та митницю. Остання взагалі лишилися без керівного складу. Кабмін його повністю звільнив. Понад 10 посадовців митниці погоріли на схемах з розкрадання коштів від експорту українського зерна. Затримано також керівників департаменту міграційної поліції, які займалися темним бізнесом із присмаком полунички. Високопосадовці у відомстві кришували дівчат легкої поведінки в столиці та регіонах, щомісяця отримуючи з власної імперії насолоди більше ніж 50 мільйонів гривень. Та це й не дивно, бо ж розцінки на дівчат там варіювалися від 500 доларів до 10 тисяч зелених. Представники деяких таких структур, вони ще швидше звикли. І вони зрозуміли, що, ну, війна війною, а треба якби заробляти. Вони живуть же по принципу, після нас хоч потоп, да, і нам головне от своє урвати. Дехто з чиновників себе не обмежує. Заробити мільйон доларів. Це з особистого папірця бажань, знайденого під час обшуку у керівниці столичної податкової Оксани Датій. Серед мрій також підвищення по службі, соболина шуба, поїздка у Лондон. Хоча податківиця і так набідувала. У неї знайшли елітну нерухомість столиці і дві дорогі автівки. А ще коштовні прикраси та годинники. Прийшли з обшуками цього тижня також до депутата від ОПЗЖ та забудовника Вадима Столара. Його підозрюють у відмиванні грошей в інтересах екс-нардепів Віктора Медведчука і Тараса Козака. Запит у суспільства на позбавлення депутатів забороненої ОПЗЖ мандатів, він же колосальний, він нікуди не дівся. І от вирішили пожертвувати двома кандидатурами Столаралом і Абрамовичем. Да? Тобто в них заберуть ці мандати, ну, вони самі там, можливо, їх здадуть. Потім їх з країни, відповідно, там випустять чи дозволять їм перебувати далі там на волі. Чиновником із найвищою посадою, проте вже в статусі екс, якому вручили підозру, став колишній міністр енергетики та вугільної промисловості Ігор Насалик. Через нього, підозрюють слідчі, держбюджет не дорахувався 1,5 мільярда гривень. Оборудка була на користь одного з газових бізнесменів. Як показує практика, підозри потім наздоганяють колишніх міністрів. І в нас не один колишній міністр вже отримав підозру. Питання застосування покарання для топ-чиновників, для міністрів, для керівників відомств, він, очевидно, настане. Не припиняються рейди в Міністерстві оборони. Цього тижня виписали підозру вже екс-заступнику міністра оборони В'ячеславу Шаповалову, який подав у відставку, колишньому закупівельнику міністерства Богдану Хмельницькому та чинному працівнику Міноборони Володимиру Терещенку.
Їх підозрюють в закупівлі продуктів харчування для військових по завищених цінах. Йдеться також про справу неякісних бронежилетів для армії та інших речей, а також у заволодінні коштами в особливо великих розмірах. На тлі скандалу правоохоронці злили журналістам і це яскраве відео. Купу грошей знайшли просто під диваном колишнього високопосадовця Міноборони та фігуранта у справі з бронежилетами Олександра Миронюка. Цікаво, що справа ця стара. Сам обшук був ще в серпні минулого року, коли Миронюк був заступником міністра Андрія Тарана. Хто і чому притримав яскраву картинку на цілий рік? Чому опублікував тільки зараз? І чому суд повернув усі вилучені з-під дивану гроші фігуранту справи? І тут вже виникають питання до якості боротьби з корупцією. Я завжди питаю, кому це вигідно? Ключове питання з усіма цими відставками, підозрами та обшуками – наскільки щиро? Ця антикорупційна активність реальна чи показова? Політичні експерти кажуть, це намагання продемонструвати західним партнерам серйозність та масштаб боротьби з корупцією. Адже від цього залежить і допомога, і перспектива членства в Євросоюзі. Чи даватиме Захід гроші, якщо знатиме, що черга бажаючих їх вкрасти не стає меншою? Продемонструвати рішучість цю чергу знищити влада вирішила чітко напередодні візиту високих гостей з Брюсселя. Після хвилі обшуків, яка прокотилася просто перед самітом Україна-ЄС, у мережі почали жартувати. А можна щотижня проводити такі зустрічі? Як правило, такі хвилі антикорупційного активності нашої влади, вони стосуються, коли є якась дата. Такою датою може бути саміт Україна-ЄС. Тому що до України занадто багато запитань стосовно того, куди використовуються кошти, надані нашими західними партнерами, як відбувається освоєння бюджетів. Як би там не було, європейські партнери позитивно оцінили нинішні антикорупційні кроки влади. Вони створюють відчуття або ілюзію відчуття, що ведеться системна антикорупційна робота. Тому що головна ж претензія, яка до України завжди висувалася, багато років, це відсутність саме системності, що у нас, знаєте, насточково якісь там справи виникали. Водночас європейських високопосадовців цікавить не лише пожвавлення антикорупційної активності, але й подальший розвиток по справах. Чи будуть посадки корупціонерів? На жаль, є ймовірність, що деякі фігуранти цих справ, які ми зараз бачимо, вони, по суті, не отримують ніяких там покарань і так далі. Ну, по-перше, тут рішення повинен виносити суд. Та із судами нині ключова проблема. Вони погрузили в корупції не менше, ніж ті, кого мають притягувати до відповідальності. Адвокати ж роками затягують судові процеси. Як результат, за грати відправляються лише дрібні сошки. По факту ми можемо отримати дуже дивну історію. Ну, про те, що дійсно це або не йде до суду, або всі ці справи тихо десь там в судах розвалять. От що вже починає відбуватися? Зараз треба дивитися саме за результатами, чим вся ця історія закінчиться. Тож саме наявність чи відсутність реальних вироків топ-чиновникам-корупціонерам і стане наступним випробуванням і сигналом партнерам. Україна дійсно готова бути членом євроспільноти чи ні? Не лише зачистка, звільнення з посади, але конкретні вироки. В найближчий час, 2-3 місяці. Якщо цього не буде відбуватися, то відно виробиться імунітет від будь-яких подібних показушних затримань і обшуків. Цьому не буде більше віри. А це означає, що вибивається або підривається довіра до влади, яка здійснює оборону. Це дуже небезпечна штука для національної безпеки. Незалежно від рівня щирості антикорупційного цунамі, яке прокотилося владними коридорами, воно так чи інакше налякало чиновників хапу. Головне, щоб не тимчасово. Якщо вам сподобався наш матеріал, ставте лайк та пишіть ваші коментарі. Це допоможе нам робити цікаві матеріали.